Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Приватизація державних об'єктів. Що можна придбати на аукціоні? Сьогодні будемо дізнаватися від нашої гості. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» перша заступниця начальника регіонального відділення Фонду держмайна України по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях Анна Калініна. Пані Анно, рада вас вітати у нашому прес-центрі. Доброго Розкажіть, дня. Будь ласка, в чому полягає мета приватизації? Які об'єкти віднесено до великої, а які до малої приватизації, та які організації в Україні є державними органами приватизації? Перш за все, хотіла б подякувати за таку чудову можливість сьогодні поспілкуватися на доволі актуальну тему. Я маю надію, що наші зустрічі стануть доброю традицією. Я б хотіла зауважити, що приватизація розглядається як процес передачі державного активу у руки приватного власника, інвестора. Приватизація – це не тільки забезпечення надходження коштів до державного бюджету, це і передача, як я вже сказала, приватному інвесторові тих об'єктів, які для держави є збитковими, однак можуть використовуватися для ведення успішного бізнесу. Тобто мета приватизації – це не тільки надходження коштів до державного бюджету, це і залучення інвестицій, залучення інвесторів як з України, так і з інших країн, це і створення нових робочих місць, що на сьогодні є надзвичайно актуальним. Традиційно об'єкти приватизації розподіляються на дві такі великі категорії. Перше – це об'єкти великої приватизації, це єдині майнові комплекси та пакети акцій державних господарських товариств, вартість яких перевищує 250 мільйонів гривень. Приватизацію таких об'єктів здійснює центральний апарат Фонду державного майна України. Це, звичайно, і орган приватизації. Є ще об'єкти малої приватизації, це єдині майнові комплекси, це пакети акцій, це і рухоме або нерухоме майно, вартість яких є меншою 250 мільйонів гривень. Приватизацію таких об'єктів здійснюють регіональні відділення фонду, це його територіальні органи, в одному з яких працюю і я. Хотіла б зауважити, що приватизація об'єктів малої приватизації здійснюється через електронну торгову систему «Прозоропродажі». Це система, яка дозволяє здійснювати приватизаційні процеси максимально прозоро, відкрито і з тією метою, щоб забезпечити надходження коштів до державного бюджету України. Дякую за відповідь. Скільки на території нашої області державних активів, які підлягають приватизації? Перш за все, я б хотіла зауважити, що в суспільстві існує така думка, що Фонд державного майна – це ось той єдиний орган, який здійснює приватизацію всіх активів держави, а його регіональні відділення приватизують і управляють майном на відповідній території. Однак насправді це не так. Регіональне відділення отримує в управління об'єкти задля їх приватизації, а державним майном, крім того, управляють ще близько сотні органів. Щодо кількості об'єктів, я б хотіла відзначити, що ми маємо більше ніж 100 об'єктів на території Дніпропетровщини, які наразі готуються до приватизації. Крім того, ця цифра постійно зростає завдяки роботі регіонального відділення. Щодо характеристики цих об'єктів, то я б хотіла відзначити, що це і державні пакети акцій, це єдині майнові комплекси державних підприємств. Ми маємо більше 20. Також є об'єкти незавершеного будівництва, об'єкти соціально-культурного призначення і, звичайно, левову частку із об'єктів приватизації займає окреме індивідуально визначене рухоме або нерухоме майно. Скажіть, які інструменти застосовує фонд, його регіональні відділення для ефективного управління державними активами? Дякую за питання, тому що я б хотіла відзначити, що регіональні відділення задля управління і ефективного управління державними активами здійснюють величезний комплекс заходів. Перш за все, це і приватизація. Однак, після завершення процесу приватизації, підписання договору купівлі-продажу, діяльність регіонального відділення не закінчується, оскільки ми здійснюємо постприватизаційний контроль, тобто контроль за виконанням покупцем за договором купівлі-продажу власних зобов'язань. Крім приватизаційних процесів, ми також забезпечуємо супроводження орендних процесів на території області і в Україні, зокрема. Надаємо державні активи в оренду,
Здійснюємо супроводження діючих договорів оренди. До речі, хочу відзначити, що також проведено певне реформування у цій сфері і також запроваджено відкриті прозорі публічні конкурси з оренди активів держави. Також ми здійснюємо захист майнових інтересів держави в суді, оскільки не завжди поза судовому порядку ми можемо вирішити певне питання. Тому регіональне відділення забезпечує претензійно-позовну роботу, захищає інтереси України в судах різних інстанцій. Також ми забезпечуємо передачу державних активів у комунальну власність, коли це необхідно, і активно співпрацюємо з бізнесом, з громадськістю задля висвітлення діяльності регіонального відділення і донесення до кожного тієї простої тези, що кожен українець може бути інвестором у власній державі. Дякую за відповідь. Розкажіть, які об'єкти на даний час виставлено на аукціони і що вже приватизовано з початку року? Щодо результатів нашої роботи, то з початку року ми знайшли нового власника для 9 об'єктів, які розташовані на території нашої області, і забезпечили надходження коштів до державного бюджету у розмірі майже 7 мільйонів гривень. Я вважаю, що це гарний результат для такого невеликого проміжку часу. Крім того, я б хотіла зазначити, що перелік об'єктів, які регіональне відділення пропонує до продажу, він абсолютно різний, є динамічним і постійно наповнюється. Наразі ми пропонуємо і ми шукаємо інвестора для пакета акцій у розмірі 21,5% для акціонерного товариства «Іста-Центр». Також пропонується до продажу нерухоме майно, це будівлі, споруди як у місті Дніпрі, так і в інших регіонах нашої області. Тому кожен, кому цікаво, які ж об'єкти пропонує регіональне відділення, може зайти на сайт «Прозоропродажі» і ознайомитися з цією інформацією. Крім того, є ще декілька ресурсів, які повністю дозволяють висвітлити діяльність і регіонального відділення, і Фонду державного майна України. Наскільки прозорими є процеси приватизації? Я б хотіла зауважити, що процеси приватизації сьогодні, наріжним каменем цих процесів є максимальна відкритість, прозорість процедур та конкурентність учасників торгів. Сьогодні регіональне відділення як орган приватизації не впливає на ці процеси, тобто виключено будь-який суб'єктивний чинник впливу тієї чи іншої посадової особи. Всі аукціони з продажу об'єктів малої приватизації, як я вже зазначила, проходять в системі «Прозоропродажі». Ця система будується за принципами повної відкритості, прозорості та повного оприлюднення інформації. Тобто, аукціони проходять в режимі онлайн, в режимі реального часу. І не тільки учасник аукціону, а й кожен бажаючий може зайти на певний аукціон і спостерігати, як проходять торги. Крім того, ім'я кожного з учасників, воно зашифровано, умовно кажучи. Тобто до закінчення аукціону ми не знаємо, хто є учасником 1, хто є учасником 2, хто є учасником 3. Регіональне відділення вже співпрацює безпосередньо і тісно з особою, яка визначена переможцем відповідно до проведеного аукціону. Вже на цьому етапі проводиться перевірка документів, які подані цією особою, формується протокол і підписується відповідний договір купівлі-продажу. Тобто максимальна прозорість і відкритість процедур – це той інструмент, який забезпечує надходження коштів до державного бюджету і конкурентні засади продажу об'єктів приватизації, що на сьогодні є надзвичайно важливо. Адже там, де є конкуренція, там державний бюджет отримує найвищу ціну за відповідний об'єкт, яка відповідає його реальній ринковій вартості. Хто може стати власником державних активів, чи є певні квоти на іноземних осіб? Я б хотіла зауважити, що це питання чітко врегульовано чинним законодавством, яке регулює питання приватизації. Дійсно, отримати об'єкт у власність, актив держави можуть як громадяни України, так і іноземці, юридичні особи, які зареєстровані в нашій державі, так і іноземні юридичні особи. Але, звичайно, з цього переліку є певні виключення.
Зокрема, не можуть приватизувати об'єкти державної власності державні господарські товариства, холдингові компанії, в яких є частка держави. Також не можуть приватизувати держава, визнана Верховною Радою України державою-агресором, і будь-які юридичні або фізичні особи, які прямо або опосередковано пов'язані з нею. Також не можуть приватизувати радники, які залучені до процесів приватизації об'єктів великої приватизації. Не можуть приватизувати працівники державних органів приватизації, фізичні та юридичні особи, до яких застосовано економічні та інші обмежувальні заходи відповідно до чинного законодавства. Крім того, не можуть приватизувати юридичні особи, які не розкрили інформацію про кінцевих бенефіціарних власників. Дійсно, цей перелік визначений законодавством обмежень, але він є незначним, і ми з впевненістю можемо констатувати, що він не впливає на приватизаційні процеси. Для того, щоб взяти участь в аукціоні з приватизації об'єкту, необхідно зареєструватися в вже згаданій мною системі «Прозоро продажі». Для цього необхідно використовувати будь-який з авторизованих електронних торгових майданчиків. На сьогодні їх близько 40, і кожен може обирати будь-який електронний майданчик. Для прикладу, можна використовувати аналітику, яка розміщена на сайті «Прозоро продажі». Зареєструвавшись на цьому майданчику через особистий кабінет, кожен підвантажує документи, які необхідні, повний перелік документів і опубліковано на сайті «Прозоро продажі». Тобто ви з ним ознайомлюєтеся, підвантажуєте через особистий кабінет відповідні документи, сплачуєте реєстраційні та гарантійні внески, розміри яких також визначені для кожного аукціону. І все, ви можете приймати участь в електронному аукціоні. Крім того, я не можу не відмітити, що для максимального спрощення участі кожного в аукціонах створено, так би мовити, онлайн-тренажери, які дозволяють потренуватися кожному, як проходить аукціон. Тобто перед тим, як брати участь в реальному аукціоні, ви розумієте вже, спробувавши цей додаток, як проходить аукціон, які певні алгоритми. Я вважаю, що це надзвичайно важливо для того, щоб кожна особа могла ефективно реалізувати власні права і отримати активу власність. Тому ще раз хотіла б зауважити, що це все проходить максимально відкрито, просто, і інформація стосовно кожного об'єкта, вона підлягає оприлюдненню. Дякую за відповідь. Скажіть, наскільки взагалі раціональним і перспективним є розпродаж державного майна, якщо говорити про довгострокову перспективу, чи не вийде так, що врешті-решт в Україні взагалі не буде держмайна? Тут я дозволю собі оперувати цифрами і приведу таке просте порівняння. В Україні на сьогодні близько 3,5 тисяч державних підприємств. Із них половина функціонують, але показники їх діяльності часто незадовільні. Майже 1200 підприємств необхідно вже зараз визнавати банкрутами та ліквідувати. А для порівняння, наприклад, Сполучені Штати Америки, там кількість державних підприємств – 3. В Угорщині – 3 сотні, в Данії – 5. Тобто ми маємо велику кількість активів, які не мають стратегічного значення для нашої держави. Тобто не потрібно розглядати приватизацію як процес тотального і суцільного розпродажу. Зовсім ні. Передаються в руки приватних інвесторів ті активи, які є збитковими, утримання яких вимагає величезних ресурсів від держави. І навпаки, отримавши нового власника, ці активи починають використовуватися як інструмент для ведення успішного бізнесу, починають створюватися нові робочі місця, що є надзвичайно важливим на сьогодні. Тому я можу з впевненістю констатувати, що приватизація має тривалий позитивний ефект для економіки нашої держави. Де і як знаходити цікаві для себе об'єкти приватизації, з яких джерел потенційний інвестор може дізнатися про об'єкти, запропоновані до продажу, і наскільки ці джерела є відкритими, власне, як аукціони?
Так, це також дуже важливе питання. Я б хотіла зауважити, що на сьогодні діяльність фонду і діяльність регіональних відділень спрямована на те, щоб процеси приватизації максимально висвітлювалися як в засобах масової інформації, в соціальних мережах, так і через офіційні сторінки регіонального відділення та фонду державного майна України. Перш за все, я хочу зауважити про такий онлайн-сайт «Прозоропродажі». Це той маркетплейс, який акумулює повну інформацію про об'єкти приватизації на території нашої держави. Також, якщо когось зацікавить інформація про об'єкти, які пропонуються до приватизації, він може ознайомитися з ними як на сайті фонду державного відділення, так і на сайті регіональних відділень. Крім того, ми активно ведемо сторінки в соціальних мережах, мережі Facebook та маємо телеграм-канал. Тому кожен охочий може підписатись і отримувати актуальну інформацію про діяльність як фонду, так і регіональних відділень. Роз'яснення вимог чинного законодавства, актуальні новини, оголошення аукціони – все це можливо знайти в соціальних мережах сьогодні. Також ми активно співпрацюємо з Дніпропетровською обласною державною адміністрацією. Списки об'єктів, які пропонуються до приватизації, також оприлюднюються на офіційному веб-сайті такого органу. І я б хотіла зауважити, що якщо когось із глядачів нашого ефіру зацікавить ця інформація, ви зможете звернутися до регіонального відділення, і ми додамо вашу електронну адресу в список розсилки потенційних і вже оголошених аукціонів на майбутнє. Це дуже зручно, тому що на постійній основі ви отримуєте цікаву інформацію про оголошення аукціонів. Для більшої наочності я пропоную переглянути короткий ролик, який може підкріпити те, що я сказала, і, в принципі, розповідає, як приватизувати об'єкти. Якщо ти переможеш, якщо твій суперник, обов'язково його повернемо. Приватизація – це просто. На жаль, через технічні причини не було звуку на відео. Але я б хотіла прокоментувати. Ось так ви бачили головну сторінку сайту «Прозоропродажі» електронної торгової системи, на якій було розміщено інформацію про об'єкти приватизації. На електронну торгову систему міститься посилання щодо кожного аукціону, якщо ви переглядаєте його також на сайті privatization.gov.ua. Тобто ці дві системи, які в яких публікується інформація про об'єкти приватизації, вони взаємодіють між собою. І знайшовши цікавий об'єкт на сайті privatization.gov.ua, ви клікаєте, опиняєтеся на електронній торговій системі «Прозоропродажі», де вже міститься повна інформація про об'єкт і про той перелік документів, які вам необхідно завантажити. Завантажуєте їх, зареєструвавшись в цій системі, і все. Потім чекаєте дати аукціону, робите цінові пропозиції і приймаєте участь. Це все надзвичайно просто та відкрито. Чи можете ви назвати приклади вдалої приватизації за останній час? Так, це також одне з моїх найулюбленіших запитань, тому що дійсно я б хотіла зауважити, що діяльність фонду державного майна і регіонального відділення в нас спрямована на те, щоб історія приватизації кожного об'єкту була історією успіху. На сьогодні ми маємо об'єкт у місті Першотравенську. Там за нерухоме майно змагалося 5 учасників, і ціна зросла в 15 разів – з 47 до майже 700 тисяч гривень. Також на мапі успішних приватизаційних аукціонів з'явився об'єкт у селищі Магдалинівка –
Це нерухоме двоповерхове майно площею 500 квадратних метрів, за які змагалося 6 учасників. Ціна зросла в 3 рази, і вже новий інвестор інвестує в розвиток цього об'єкту ту суму, яку він сплатив на аукціоні. Це майже 1,5 мільйона гривень. Також, якщо ми ведемо мову про місто Дніпро, то ми також маємо успішний приклад і вдалий об'єкт приватизації. Це об'єкт, який розташований по проспекту Дмитра Яворницького, 106. Це будівля колишнього хлібзаводу, але на момент приватизації вона перебувала в занедбаному стані, хоча територіально дуже вдале розташування об'єкту, протяжний центральний фасад, він виходить на центральний проспект нашого міста. І ось, отримавши нового власника, об'єкт приватизації вже активно модернізується, до нього надходять інвестиції, повністю оновлено фасад, благоустрій прилеглої території здійснено. На сьогодні на першому поверсі розташовані офіси, і робота стосовно розвитку цього об'єкту також триває. Дякую вам за відповіді. На жаль, наш ефірний час підійшов кінця. Сьогодні говорили про те, про приватизацію державних об'єктів. Розповідали і відповідали на всі наші запитання перша заступниця начальника регіонального відділення Фонду держмайна України по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях Анна Калініна. Пані Анно, ще раз вдячні вам за нашу конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.